Правоохоронний комітет Верховної Ради розглянув правки до другого читання законопроєкту, який збільшує штрафи за порушення закону про мобілізацію. Про таке повідомив нардеп Максим Бужанський. Верхній поріг штрафів пропонується збільшити до 25,5 тисяч гривень. Раніше пропонували до 22,5 тисяч. Для посадових юридичних осіб штраф від 34 до 59,5 тисяч гривень. Адмінштраф накладається протягом року, але не пізніше 3 місяців із моменту виявлення правопорушення. Штраф не буде виписано, якщо дані про призовника ТЦК може отримати сам через держреєстри.